спілкуватися з народною депутаткою від фракції «Слуга народу» Роксоланою Підласою. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Роксолано, вечір добрий. Дуже дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися з нами. Доброго вечора. Нині стежимо за порядком денним. Знаємо, зокрема, є законопроєкти, власне, з приводу яких ви будете доповідати фракції. І, ну, хотіли би поговорити про приватизацію, яка має відновитися, має запуститися. Чи вкладається приватизація великих об'єктів якось в парадигму того, аби завдяки ній не підсилилися провідні промислово-олігархічні групи? Ми от щойно говорили про деолігархізацію і так далі. Чи закладені запобіжники, аби той великий бізнес, який нині має становище монополістів, не підсилився за рахунок тих об'єктів, які будуть приватизовані? Ну, давайте розбиратися, що означає підсилився за рахунок об'єктів. Якщо мова йде про концентрацію на певному ринку, то в нас для цього є антимонопольний комітет, який видає дозволи або не видає дозволи, якщо бачить ризик, що буде перевищуватись концентрація якоїсь фінансово-промислової групи на певному ринку. Якщо ж мова йде про те, що якісь, як ви говорите, великі бізнеси будуть хотіти купити актив, який буде виставляти держава, але при цьому він не буде підсилювати їхні позиції на саме конкретному ринку, то ми абсолютно не заперечуємо проти цього. Якщо говорити про об'єкти великої приватизації, які будуть виставлені в першому півріччі на продаж, то це президент готель, завод «Більшовик», який насправді вже дуже давно не завод, і об'єднана гірничо-хімічна компанія. Наскільки мені відомо, це такі актив, які не належать до основного виду діяльності більшості наших олігархів, тому тут якесь підсилення говорити не доводиться. Які цифри закладаються в бюджет щодо цієї хвилі приватизації? Загалом на 2021 рік закладено в бюджет 12 мільярдів гривень надходжень від приватизації. Такий план, принаймні, за розрахунками фонду держмайна, які подавалися до Міністерства фінансів, 3 мільярди гривень мають надійти від малої приватизації і 9 мільярдів від великої приватизації. І, власне, велика приватизація зараз заблокована рішенням парламенту. І тому для того, щоб забезпечити виконання державного бюджету, ми повинні її розблокувати. Пані Роксолано, ще кілька питань маємо до вас стосовно тієї теми, про яку ми обговорювали, виключення Олександра Дубінського з партії «Слуга народу». Як ви ставитесь до цього кроку партійної кадрової політики? Наскільки вам комфортно чи дискомфортно працювалося з цією людиною в одній політичній силі, в одній фракції? Тут треба розрізняти фракцію і партію. По-перше, з фракції пан Дубінський був виключений давно, вже більше місяця тому, але він залишається нашим колегою по парламенту. Ми з ним стикаємося в сесійній залі і, в принципі, продовжуємо якесь робоче спілкування. І що стосується партії, то в партії я особисто з ним не співпрацювала, зокрема, тому що я належу до Черкаської обласної організації, а він до Київської обласної організації. Ми максимум бачилися на з'їздах загальних партій, а це достатньо рідко відбувається, раз на кілька місяців. Але що стосується самого рішення про виключення його з партії, я вважаю, що будь-який член партії, який не виконує статут і не виконує вказівки керівних органів партії, має бути, все ж таки, має нести відповідальність за свої дії. А ще питання маємо стосовно заяви вашого колеги з іншої фракції, фракції «Батьківщини», пана Волинця, який говорить про те, що Юлія Тимошенко веде з Володимиром Зеленським перемовини про можливе створення коаліції. Чи у фракції «Слуга народу» обговорюють це питання? Чи обговорюєте сьогодні на фракції? Яка ваше особисте ставлення до такої перспективи, якщо буде такий політичний союз, ну і відтак депутати від «Батьківщини» або інші креатури претендуватимуть на місця в кабінеті міністрів? Це питання не обговорюється, в першу чергу, тому що в партії і фракції «Слуга народу» немає потреби створювати коаліцію. Ми зараз маємо 245 народних депутатів і за Конституцією маємо всі повноваження коаліції депутатських фракцій. І я думаю, що доти, доки ми будемо мати більше, ніж 226 депутатів, ми не будемо входити в якісь політичні союзи в форматі коаліції.
Ну і наостанок, багато сьогодні говорилося також в політикумі, і ми стежимо за цим, розмов про створення тимчасової слідчої комісії стосовно імовірного зриву спецоперації стосовно вагнерівців і стосовно того аудіозапису розмови між імовірно Віктором Медведчуком і імовірно Владиславом Сурковим. Ми знаємо, що опозиційні політсили, фракції не дали членів до цієї ТСК. Як ви ставитесь до цього? Чи розумієте ви їхню мотивацію? Які ваші очікування від роботи ТСК? Ви знаєте, я вважаю, що тимчасова спеціальна або тимчасова слідча комісія повинні максимально контролювати діяльність правоохоронних органів і не давати те, що називається, спустити на гальмах якусь справу. Тому, власне, такого ефекту і такого результату я саме очікую від будь-якої ТСК, і в тому числі від цієї. Почули вас. Дуже дякую вам, пані Роксолано, за коментарі, за включення. Нагадаю для наших глядачів, що вмикалася наша 11 Роксолана Підласа, народна депутатка.